Літо вступило в свої права. На вулиці спекотно, отже водойми стають найбільш популярними місцями для відпочинку на Закарпатті. Поніжитися на сонці, поплавати у озері чи річці полюбляє кожен. Проте, перебуваючи у воді, варто не забувати про власну безпеку. Якщо йдете на відпочинок до водойм, завжди це має бути хтось поруч. Сама людина не запливає далеко, тим більше, якщо це дітки, без нагляду дорослих, їх не пускаємо навіть у водойми, де є водичка не така глибока. Якщо вже так сталося, що бачите, що є ситуація, що людина потребує допомоги, значить підпливаємо ззаду, заспокоюємо людину, якщо людина у свідомості, говоримо, що ми можемо в змозі їй допомогти. Людина, яка допомагає, по можливості має мати на собі якийсь жилет, або це круг, або це матрас, тому що важко однією рукою допомагати людині і доплести до берега. Пляжний сезон відкрили вже і в Мукачеві. В сонячні спекотні дні біля латориці збирається чимало відпочиваючих, як дорослих, так і малечі. Всі активно відпочивають на березі, а також купаються у водоймі. Кажуть, про правила поводження на воді знають та дотримуються. Ну, якщо хтось тоне, бігти швидше до води, витягувати дитину. В основному тут діти плавають, взрослих тут нема. Діти і тягнути, і перевертати, там чи що робити, вдох-видох, ну і все. Ну, в зависимості, де він тоне. От. Я думаю, що спасати людину треба в будь-якому випадку від ситуації, якщо людина не розраховує та, яка спасає, не розраховує на свої сили, то треба, напевно, позвати на допомогу людей других, які можуть допомогти, або старших, якщо це дитина, правильно? Ну, я думаю, так. В дитинстві тонув і мене спасли, тому воно розуміє цю ситуацію, як ніхто, знутрі. Тонучу людину ніколи не можна підпливати до неї спереді, тому що вона накинеться на вас, і вже і ви не спасетеся. Тому бажано підпливати до неї ззаді, брати її попід груди і вже на собі її тягнути до берега. Проте нещасні випадки на водоймах на Закарпатті фіксують щорічно. Тільки цього року, як повідомили у службі ДСНС Закарпаття, на річках загинуло 19 людей. Тому важливо знати і розуміти алгоритм дій в випадку, якщо ви бачите, що людина тоне. Якщо свідомості, витягаємо на берег, допомагають, хто є, 2-3 особи, викликаєте бригаду швидкої допомоги. Знову ж таки, якщо це людина без свідомості, в першу чергу, коли ми підпливаємо, дивимося, чи людина дихає. Якщо дихає, знову алгоритм той самий, на берег, викликаємо бригаду швидкої, фіксуємо обов'язково шийний відділ, тому що не знаємо, була травма, не була, чи скакав він десь з вишки, чи не скакав. Якщо людина без свідомості, витягаємо, починаємо серцево-легеневу реанімацію, викликаємо бригаду швидкої. Якщо в разі чогось стан погіршується, повторний телефонний дзвінок в бригаду швидкої, вже тоді лікар орієнтується, що він має робити, чи потрібна допомога додаткової бригади. Як зазначають медики, найчастішою причиною утоплень є незнання водойми, вживання алкогольних напоїв перед купанням та надмірна самовпевненість у власних силах. Разом з цим, головною умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Саме тоді ви почуватимете себе на воді спокійно, впевнено та у випадку необхідності зможете надати допомогу товаришу, який потрапив у небезпеку.